Представники 29 держав-членів Північно-Атлантичного альянсу разом із головою МЗС Північної Македонії Ніколою Дімітровим підписали протокол про вступ цієї балканської країни в НАТО. Про це сповістив генсек організації Єнс Столтенберг. Він додав, що з нетерпінням чекає, коли біля штаб-квартири НАТО буде майорити 30 прапорів. Поки ж Північна Македонія буде мати статус запрошеної країни. Стати повноправним членом Альянсу вона зможе після того, як усі 29 представників Альянсу ратифікують протокол про її вступ до НАТО. Нагадаємо, що Греція понад 27 років категорично блокувала курс на вступ в Альянс і Євросоюз через назву Македонії. Вона була аналогічною до назви однієї з грецьких провінцій. Після перейменування країни на Північну Македонію Афіни дали добро на її вступ до НАТО. У державному бюджеті на 2019 рік передбачено 15 мільярдів гривень на ремонт доріг місцевого значення. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на засіданні уряду. Він нагадав, що дороги в районах, містах – це компетенція місцевої влади. Гройсман також підкреслив, що всі області мають чіткий план завдань, який потрібно виконувати, щоб дороги були кращими. Сильні дощі та низькі ціни на внутрішньому ринку минулого року призвели до падіння обсягів врожаю кави в Колумбії. Провідному світовому експортері арабіки Україні зібрали близько 13,5 мільйонів 60-кілограмових мішків. Це на 4,5% менше, ніж торік. Однак цього року врожай, схоже, відновиться. Цьому сприяє природний феномен Ель-Ніньо, який стримує рясні опади. Про це повідомив голова Федерації виробників кави. В этом году, что касается погоды, сценарий абсолютно другой. Эль-Ниньо умеренный, и нам это на руку. Мы видим, что деревья хорошо цветут. Втім, занепокоєння викликають низькі ціни на каву. Деякі колумбійські фермери не можуть навіть покрити витрати на виробництво. Я надеюсь, что больше не будет цены в 95 центов за фунт. Это было бы очень плохо. Но я также не вижу очень высоких цен на Нью-Йоркской фондовой бирже. Тепер Колумбійська федерація звертається до великих клієнтів і закликає їх допомогти фермерам, щоб ті змогли отримати гідний прибуток. Однак поки цей заклик залишається без відповіді. Ніхто не говорить о том, щоб заработать состояние. Ніхто не говорить о несоответствующих цінах. Но индустрия должна понимать, что поставщикам нужна финансовая стабильность, чтобы рост продолжался. Щоб покрити витрати, фермери повинні отримувати близько 240 доларів за 125 кілограмів кави. Зараз ціни нижчі. Федерація також закликала фермерів самих обсмажувати зерна, а ще вирощувати рідкісні сорти. Усе це допоможе збільшити доходи. Цей робот знає, ким є. Він складається зі штучної руки із суглобами та механізму із захватом. А головне, інженери з Колумбійського університету в Нью-Йорку наділили його здатністю представляти себе, використовуючи процес самомоделювання. Ця технологія, як кажуть розробники, крок у бік створення машин, що мають самосвідомість. Ми, люди, постійно себе представляємо. Ми можемо представити себе в майбутньому, в прошлом. Здесь мы постарались сделать так, чтобы машины тоже могли себя представить. Благодаря этому они могут адаптироваться к новым ситуациям, быть более гибкими. Спочатку робот не знал, какой он формы. Он не имел понятия, что происходит. У него не было информации о себе или о чем-то другом. Он двигался абсолютно беспорядочно. Після дня інтенсивної обробки даних він створив картину своєї структури та можливостей. Через 35 годин тренувань це допомогло йому брати предмети з певних місць і опускати їх у ємність зі 100% точністю. Такая модель помогает роботу оценить любую информацию от проделанной задачи, чтобы улучшить свои способности для выполнения другой задачи. Вчені також перевірили, чи зможе робот визначити ламання. Після деякого часу одну його деталь замінили на деформовану. Зрештою, машина змогла адаптуватися і змінила рух. Вчені також зачіпають і етичний бік проблеми. Усі пам'ятають фільми про те, як високоінтелектуальні машини знищують людство. Одна із причин, чому ми відкрито хочемо про це говорити, заключається в тому, що суспільство має зрозуміти. Машини рухаються в цьому напрямку. Нам потрібно піднімати цей питання в суспільстві. А поки розумна рука продовжує пізнавати себе і світ навколо.